Встигнути потрапити до укриття за максимально короткий термін. Наша Ольга Нестерук вирішила поцікавитися, чи готові освітні заклади Івано-Франківської територіальної громади до евакуації у разі тривоги. Що вдалося дізнатися, дивіться далі. Це підвальне приміщення школи. Тут облаштовано, показано, де який клас має бути. Подекуди написано на стіні, подекуди приклеєно. Поміщаються у нас всі учасники освітнього процесу при повному наповненні. Ось такий вигляд має укриття для старших класів ліцею номер 7, що розташований в центральній частині Івано-Франківська. Окреме приміщення є і для початкової школи. Тут також обладнано, як бачите, стоїть вода, якщо хтось забуде з собою взяти в разі необхідності. Єдиний мінус початкової школи, попри те, що вона поміщає всіх учасників навчального процесу, наразі немає сидіння, але ми над ним працюємо. Станіслав відповідальний за цивільну безпеку школярів, тому чи знатимуть діти, що їм робити у разі тривоги, залежить від нього. Аби не розгубитись у випадку надзвичайної ситуації, час від часу у ліцеї проводять спеціальні навчання. Евакуйовувалися всі без попередження і ми побачили дисципліну, звичайно, були моменти, над якими довелося попрацювати, але ми над ними попрацювали, над деякими допрацьовуємо, тому що, наприклад, діти початкової школи дуже переймаються в таких моментах навчальних тривог. Щоб не було паніки серед школярів, їм необхідно пояснювати, що таке евакуація і для чого її проводять, зазначають психологи. Проте лише таких розмов недостатньо. Я рекомендую не тільки з дітьми ці речі проводити, а ще й запросити батьків на відповідне спілкування щодо роз'яснень, як правильно відбувається евакуація, як правильно діти мають себе поводити, коли слідує небезпека, і щоб батьки теж вдома були так само поінформовані з цього приводу. Тоді батьки будуть, маючи ці знання, більш спокійніші і одночасно вони можуть підтримати свою дитину. Пані Наталія додає, якщо ж усі знатимуть, як діяти під час навчальної тривоги, тоді у разі справжньої загрози точно не розгубляться. Наша пам'ять так спрацьовує, що навик, який ми проводили як експеримент, як гра, як навчання, як навичку, тут же включається і ми діємо дуже чітко і дуже правильно. Якщо ми не маємо цього навика, є ймовірність розвитку паніки. Впродовж минулого тижня позапланові навчальні евакуації відбулись у всіх освітніх закладах Івано-Франківської територіальної громади. Ця робота продовжується і надалі. Буде виготовлені відповідні пам'ятки, роздані батьківській громаді, де чітко прописано алгоритм дій в тому чи іншому випадку, в тому чи іншому закладі освіти. Найперше, це те, де діти повинні перебувати, де батьки у разі виникнення надзвичайної ситуації повинні дітей забрати. І тому це така велика робота, вона продовжується і зараз. І відповідно, навіть ті приміщення, які не були такі підготовлені, вони зараз також десь готуються. Наразі в Івано-Франківській громаді для евакуації повністю облаштовані більше 60% укриттів освітніх закладів.